вирус. Дякую. Я хочу сказати, що найближчим часом погоду в Україні все одно буду робити я. Дякую. Я хочу представити. У південно-східний регіон формується блок лояльних до України хмар, які по моєму сигналу будуть поливати поля і огород. І просто зараз на цій сцені з'являться чорно-білі екстрасенси. Вони будуть трясти кролячими хвостиками, курячими лапками, водити різними залізаками, бурмотіти явку цвірями і підзвіром, висить на тину, прив'язані за задні ноги, і ракути цими дерецями в хвост. Я до нього, а Соловієвка, чи вийшла спати на бурі? Бо затикала корів на замки, не можу я на світі жити з тою бабою Параскою. Благословіть мене позбавити тої біди. Новорічний мікс. Сьогодні весело у нас, ми Новий рік зустрічаємо, і всіх, хто прийшов до нас, ми палко вітаємо! Зараз запрошуємо на сцену 10-й Б-клас. Щастя вам, тепла! Добрих справ вам, добрих друзів і оцінок як найкращих. Будьте ви здорові, сильні, мужні, роботящі!
Come, hey, hey, come, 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 come.